Продовжуємо наш марафон. Бабин Яр. Уроки історії. Гірка пам'ять. У нас в студії історик Віталій Нахманович. Доброго дня. Трагедія в Бабиному Ярі торкнулася людей багатьох національностей. Це були євреї, українці, росіяни, роми. Тут загинули радянські військовополонені, в'язні сирійського концтабору, підпільники, партизани, пацієнти психічної лікарні, порушники комендантської години. От, таке страшне місце. І більшість людей трагедію Бабиного Яру згадує саме під час річниці цієї трагедії. Скажіть, будь ласка, от чи доречно було на частині Бабиного Яру влаштовувати парк відпочинку? Зараз там лісопарк, який перебуває, тобто мається на увазі, на частині Бабиного Яру, парк відпочинку. Там зараз є, тобто, лісопарк, який в захаращеному стані. Люди гуляють, відпочивають. Там знаходиться телецентр. На вашу думку, чому саме в цьому місці і чи взагалі, наскільки доречно? Чи це коротка пам'ять людей? Коли ми питаємо, чи доречно, завжди слід ще спитати, для кого доречно. Все, що ви перерахували, майже все, знищення Бабиного Яру, створення там парку відпочинку, знищення прилеглих кладовищ, початок їх забудови відбувалося за радянських часів. І з погляду радянської влади це було абсолютно доречно, тому що метою радянської влади було знищити пам'ять про Бабин Яр, а бажано і сам Бабин Яр. Причому тут насправді два аспекти. Знищення кладовищ і Бабиного Яру, воно, ну, навіть не стосувалося пам'яті про них. Радянська влада, в принципі, так ставилась до кладовищ і поховань. Вони їм нехтували. Їм було байдуже до поховань. Абсолютно. Бо я хочу нагадати, що радянська влада була комуністичною. Комуністична ідеологія абсолютно 100% матеріалістична. Людина існує, допоки вона живе. Після смерті вона все зникає. Вона, ми можемо пам'ятати про неї, згадувати, таке інше, але ані її, ані нічого, що пов'язано з її там посмертним існуванням, не буває. Тому і кладовище це недоречно. Ну, навіщо кладовище? Можна використовувати, що спалювати тіла, і все. Все. Тобто всі ці кладовища нікому не потрібні. Саме через це, до речі, до сьогодні безліч вбитих вояків Червоної армії лежать непохованими, не знайденими по лісах, по болотах, де вони нікого не цікавили. Все, вони померли. Ми про них пам'ятаємо, ми пишемо їх імена. В кожному селі стояли там дошки зі списками загиблих під час війни. Але шукати реально того села, кому він потрібний? Та, в пам'яті є, а тіло, та, байдуже, де вони є. Тому радянську владу, в принципі, не цікавили ці кладовища, міста розстрілів і таке інше. Їх треба забудовувати ще до війни. З перших років радянської влади планувалося забудувати всі ці кладовища. Не забудувати, а перетворити на парк відпочинку, на таку паркову зону, спортивну паркову зону. Потім це повторювалося перед війною, одразу після війни. Паралельно навіть головний архітектор Києва планував поставити пам'ятник жертвам Бабиного Яру і знищити сам Бабин Яр, кладовище, перетворити це на садово-паркову зону. І було це абсолютно нормально було. Але крім того, радянська влада намагалася знищити пам'ять про Бабин Яр. Дуже довго. Взагалі. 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 Тому що з кінця 40-х років у переліку ворожих народів до Радянського Союзу потрапили євреї. Дійшла черга до євреїв. А Бабин Яр це насамперед це ж таки символ Голокосту, символ знищення євреїв. Якщо євреї ворожий народ, то навіщо нам згадувати про їх трагедію, викликати співчуття до них? Це неправильно, це нелогічно, недоречно, як ви правильно сказали. Тому про Бабин Яр треба забути. І лише під час відлиги, коли люди по всій Україні
почали самі згадувати про пам'ять загиблих, самі ставити якісь пам'ятники, ну, влада вже була не така жорстка все ж таки, і вони вирішили, що цей процес краще очолити, якщо його не можна придушити, і все ж таки поставили в 76-му році лише поставили пам'ятник жертвам Бабиного Яру, але їх трактували як взагалі мирні радянські громадяни і військовополонені. Без деталізації. Без деталізації, навпаки, значить, от взагалі мирні якісь радянські такі громадяни, невідомі, бо німці не знищували мирних радянських громадян. Вони знищували, як правильно сказав, душевно хворих, підпілля, оунівці, там, частково військовополонених. Але вони не ходили, не ловили мирних радянських громадян, щоб їх знищити. Да? Ну, в них не було такої категорії просто. Але це була така вигадка. Крім того, розумієте, ще дуже багато було єврейських жертв. Воно не потрапляло в радянську концепцію пам'яті. В радянській концепції був старший брат, російський народ, він мав понести найбільше жертв під час війни. І далі всі народи відповідно до їх чисельності чи статусу в країні. Євреї десь там мають бути наприкінці. Де там була єврейська автономна область наприкінці Радянського Союзу, там десь наприкінці списку мають бути євреї. А тут виявилося, що їх відсотково, ну, неспівмірно більше, ніж будь-кого, ну, якщо брати відсоток від загальної чисельності. Це теж ламало весь канон. Так само, як і кількість там героїв. Тобто зовсім не вкладалося в цю концепцію. Абсолютно, так. Угу. Тому відповідь на ваше питання, так, з погляду радянського влади, дуже доречно було все це знищити і забудувати. А далі ми успадкували від радянської влади це ставлення до поховань. Не можу сказати, що незалежна Україна не шанує пам'ять жертв нацизму. Різ і євреїв, і ромів, всіх, да? Але незалежна Україна так само не шанує поховання. І забудова Бабиного Яру і навколишніх кладовищ продовжилась, подовжується до сьогодні. До сьогодні, прямо сьогодні, на віддаленому куточку єврейського цвинтаря, знищеного за радянських часів, але знищеного зверху, зводиться житловий комплекс Герсен-парк. Прямо зараз, за обласним архівом, якщо кияни це знають. За часів незалежності, в 2000 році, відкрито станцію метро Дорогожичі прямо в епіцентрі колишніх розстрілів в самому Бабиному Яру. За часів незалежності завершено будівництво телецентру. Тобто оце неповага до місць поховань, вона подовжується. І, на жаль, меморіальні проєкти, які нам пропонують такі масштабні, вони теж пропонуються або в Бабиному Яру, або на місці колишніх кладовищ. І, до речі, це стосується і того проєкту, про який йшлося в попередній розмові, меморіального центру Голокосту Бабин Яр, ділянка, на якій на сьогодні його планують побудувати, я сподіваюся, може, все-таки змінить своє рішення. Це частина колишнього єврейського цвинтаря. Оце вже просто фантасмагорія, розумієте? Начебто держава, яка зріклася цієї комуністичної спадщини. Не зріклися ми її. Ми її не пережили ще в собі, ту комуністичну спадщину. Всі хрестяться, ходять до церкви, Бабин Яр заставлений хрестами, але поваги до поховань все одно немає. Така важка тема. Є така книга «Нас всіх могло не бути». Олена Рибіна, яка досліджувала трагедію Бабиного Яру, саме так назвала свою книгу. Ця книга ось у нас в студії. Ви можете отримати видання від авторки. Пишіть, шановні глядачі, нам на сторінку обозрівателя у Facebook. А зараз я пропоную нагадати про деталі трагедії Бабиного Яру. До Києва увійшли війська 6-ї німецької армії під командуванням генерал-фельдмаршала фон Рейхенау. Вони рухалися в напрямку Хрещатика двома колонами – вулицями Кирилівською та Великою Васильківською. Ніхто з киян ще не знав, що двома місяцями раніше, в липні, рейхсмаршал Герінг видав директиву про розроблення заходів щодо остаточного вирішення єврейського питання в Європі. Йшлося про поголовне винищення єврейського народу. Нікому також не спадало на думку, що саме Києву доведеться першим випробувати на собі оте вирішення. Вибухи на Хрещатику 24 вересня
які були влаштовані радянською диверсійною групою, нацисти приписали євреям. Це і стало формальним приводом для масових розстрілів, але аж ніяк не справжньою причиною. Визначили місце знищення євреїв – це Бабин Яр. Його території вистачить для десятків тисяч трупів, адже має він довжину 2,5 кілометра при глибині до 50 метрів. Такі страшні дані. І от, повертаючись до цього питання історії, Україна має досить такий важкий, жахливий досвід. Тобто вона, попередньо ми з вами обговорювали, це мається на увазі, стикнулася з радянським тоталітарним режимом і з нацистським режимом. От зараз що ми мусимо робити для того, щоб це не повторилося? Тобто, як це питання мусить бути обговорюватись зараз в нашому суспільстві? Насамперед, треба розуміти, що все, що ми робимо для пам'яті, ми робимо для нашої власної пам'яті. Ми робимо не для того, щоб сюди приїхали мільйони туристів і подивилися, як гарно ми виконали домашнє завдання, якою ми стали вихованою європейською країною, і як всі робимо пам'ятники, меморіали і музеї. Це не домашнє завдання, яке нам хтось поставив. Да? Це не вимога МВФ для виділення наступного траншу. Це потрібно для подальшого життя України. Будь-яке осмислення історії потрібно для вашого подальшого життя. Тобто ви осмислюєте, це потрібно вам. Ми осмислюємо, це потрібно нам. Так? А не ви осмислюєте, тому що я вас цього вимагаю, чи навпаки. Тобто, можна фізично примусити, накинути якусь історію, як накидали нам за радянських часів, скажімо. Але це спотворення історії, спотворення свідомості. Народ, країна мають самі осмислити і осмислювати весь час власну історію. І доносити це до дітей, до наступних поколінь. То меморіали жертвам нацизму, жертвам Голокосту, чи меморіали жертвам комунізму, жертвам Голодомору, вони потрібні не жертвам, тобто тим, хто з них, і не жертвам самим, і не тим, хто пережив це, врятувався, і не їхнім дітям, а це потрібно тим дітям, які взагалі не мають до цього стосунку. Але вони становлять більшість населення цієї країни, де це відбулося. Це їх історія, бо вони частина цього народу, вони майбутнє цього народу. Голокост – це не історія євреїв, які живуть у всьому світі. Ні, звісно, це також історія євреїв. Звісно, Голокост – це історія євреїв. Але те, що Голокост на теренах України – це історія України. Історія українського народу, незалежно від того, єврей ти, українець, росіянин чи румун. Це наша спільна історія. Це історія українського народу. Так? Тобто, коли виникне таке явище... Бабин Яр – це не тільки історія Києва, а всієї України. Правильно. Бабин Яр – це символічне місце, яке відбуває історію України і не лише протягом окупації. Чим ще важливим для нас саме Бабин Яр? Бо Бабин Яр – це не просто місце, де в 41-му році розстріляли десятки тисяч київських євреїв. І це навіть не місце, за два роки нацисти розстріляли там близько 100 тисяч абсолютно різних людей. А це місце, яке мало повоєнну історію, про яку ми з вами говорили, і має сьогоднішню історію. Сьогоднішню історію, бо там вже понад 40 пам'ятників зведено різних. І вони абсолютно не пасують одне до одного, їх зводять абсолютно різні. Кожна організація приходить, зводить свій пам'ятник. І навіть не бажає знати, що там поруч стоїть. Їх просто не цікавить. Це нам наш пам'ятничок, ми до нього будемо ходити, щось там згадувати. А ви туди ходіть, бажано, щоб ми не перетиналися. Ходити до чого, навіщо? Дякуйте, що ми взагалі не протестуємо, що ви поставили тут теж свій пам'ятник. Відокремлення від... Це просто така парцеляція, тобто порізати на такі дачні ділянки, той Бабин Яр.
кожен собі поставить пам'ятничок. Свій день буде до нього ходити. Ходять же в різні дні абсолютно. Да? Тобто це не народ. Це не народ. Да? От народ, єдиний народ так себе не поводить. Да? Це ненормальне суспільство. Але воно ж не лише в Бабиному Яру ненормальне. У нас взагалі проблема. Да? Ми знаходимося в стані становлення українського народу, українського суспільства, української держави. І тому це відбувається на пам'яті, відбувається на Бабиному Яру. Просто Бабин Яр – це таке складне місце, розумієте? Стикаються ці різні групи, стикаються ці різні пам'яті об'єктивно, бо воно тут все відбувалося на одному місці фактично. Да, він великий, ми можемо рознести ці пам'ятники, хоча вони вже не лізають одне на одного, да, але все ж таки місця поки що вистачає. Але ви ж праві, виходите по захаращеному лісопарку, де натикано десятки пам'ятників. Що це таке незрозуміло? Да? Це виглядає як якийсь склад пам'ятників. Даруйте. Тобто, і якщо повернутися до вашого питання, що доречно, от сьогодні що доречно? Доречно сьогодні перетворити цей простір на меморіальний парк. Все, що є, там вже воно є. Воно нікуди не подінеться. Ми не можемо це знести. І це буде неправильно, бо це все теж історія Бабиного Яру. Ми, приходячи в Бабин Яр, маємо згадувати не лише нацизм, а й радянські часи, і нашу оцю історію незалежності, яка от така складна і відбивалася. Але ми маємо перетворити простір, де все це знаходиться, на меморіальний. І, до речі, от минулого року був проведений такий міжнародний конкурс. Це був конкурс ідей, тому що не державний був, на створення меморіального парку Бабин Яр, Дорогожицький некрополь. І там були дуже гарні пропозиції, дуже цікаві, це опубліковано. І, в принципі, за бажання і за дуже невеликих інвестицій можна перетворити весь цей простір, не лише той заповідник невеличкий, який виділений, а весь меморіальний простір Бабин Яр, навколишнє кладовище, на реальний меморіальний парк. Там будуть ходити люди, звісно, а куди ж ходити людям, які тут живуть? Вони ж мають десь просто ходити, гуляти, але вони будуть розуміти, де вони знаходяться, а не як зараз. Оце, на мою думку, було б насамперед доречно. А вже оце головніше, ніж створити музеї, як це не дивно. Така моя думка. Зараз, за декілька хвилин, в гостях у моєї колеги Лесі Гасич, Альберт Фельдман, директор Українсько-Ізраїльського інституту стратегічних досліджень імені Голди Мейер. Всі жителі міста Києва і його окрестностей повинні явитися в понедельник 29 сентября 1941 года к 8 часам утра на угол Мельниковой и Дегтяревской улиц возле кладбища. Взять с собой документы, деньги и ценные вещи, а также теплую одежду, белье и прочее. Кто из жидов не выполнит этого распоряжения и будет найден в другом месте, будет расстрелян. Немає слів, щоб передати, що відбувалося. Люди рвали на собі волосся, істерично кричали, божеволіли. Раптом я побачила, що плаче немовля, яке лежить на землі. До нього підскочив фашист і прикладом розтрощив йому голову. Цю мить я, напевно, втратила свідомість. Що було далі, не пам'ятаю. Коли я прийшла до тями, мами, сестри і брата вже не було поруч. Я почала бігати по майданчику, як божевільна. Хапала людей за руки, заглядала в обличчя. Кілька разів людський потік мене вже майже заштовхнув у прохід між пагорбами. Але я ухилялася і продовжувала шукати. Думка була одна. Я повинна померти з ними. Праведники – це свідки тих страшних подій, про які їм не треба нагадувати. А от нам, громадськості сучасній, треба знати про це і пам'ятати завжди. Історики не тільки українські, але й з Європи, США, Канади, вони продовжують вивчати цей страшний період нашої історії. Ми знаємо, що в архівах СБУ під грифом «Секретно» є матеріали, які невідомі широкому загалу. Скажіть, будь ласка, пане Віталію, чи відомі зараз якісь нові факти про Бабин Яр?
Ну, по-перше, дякувати Богові, в архівах СБУ вже немає грифа «секретно» для всіх матеріалів цих часів. Да, тобто будь-хто може прийти і працювати з цими матеріалами. Безумовно, там безліч документів, які розкривають додаткові аспекти історії Бабиного Яру, історії Голокосту, історії нацистського терору, як історії радянського терору. Але я б все ж таки закликав спокійніше ставитися до цих документів. Це ще, просто ще одне джерело, дуже складне, дуже тенденційне. Тому що збиралися ці матеріали для слідства, для карних процесів. Процеси за ранніх часів мали зазвичай звинувачувальний характер. Да? Тобто і свідчення, які давали і ті, хто був під слідством, і свідки, да? Вони були, в принципі, спрямовані на те, щоб звинуватити людину, а не виправдати її. Тобто, це дуже складний історичний документ кожного разу. Безумовно, там є цікаві речі. Але з цим треба працювати фахово. Бо є така ілюзія, що от ми зайдемо в архіви СБУ і винесемо звідти правду історії. Нема того місця в світі, де лежиться правда історії. І СБУ не винято. Тобто це факти, які мусять бути опрацьовані. Безумовно. І вони, як можна складають. Так, порівняні з іншими картину. Документами. Да? І з цього можна скласти загальну, більш-менш вірогідну картину. От про праведників ви згадали, і я хочу сказати, що на мою думку, на моє переконання, як це не диво. Праведники – це найперше, про що ми маємо пам'ятати з того, що відбувалося за часів Голокосту, за часів Бабиного Яру. Тому що це, оце наочний приклад, прямий приклад, який можемо взяти з тих часів. Це приклад людей, які не зважали на приписи влади, йшли всупереч тоталітарній владі, наражали на ризик не лише себе, а й свою родину, заради того, щоб врятувати часто просто незнайомих людей. Це люди, які брали на себе відповідальність за свою долю і за долю навколишнього світу. Оце те, чому ми маємо сьогодні навчитися. Це те, чого не допускала нацистська влада, це чого не допускала радянська влада, яка ніколи не згадувала про цих праведників, воліла не згадувати. Да? Тому що вони діяли не за її вказівками. Ну як? Вони просто діяли за покликом серця і сумління. Їм партія нічого не відліла. Просто залишалися людьми да, в цих умовах. Але не просто, знаєте, залишатися. Це, так би мовити, от ти просто залишаєшся на місці. Щоб залишитись людиною в тих умовах, треба було проти течії. Це було дуже важко. Да? Як би не було важко. Так, да, це треба було докласти великих зусиль, щоб залишитись людиною. Розумієте? Бо це тебе все тягнуло в протилежний бік, щоб припинив бути людиною. І оце те, що ми маємо обов'язково звідти виносити і сьогодні пам'ятати. І це те, чому ми лише-лише навчаємося, оцей волонтерський рух, добровольці і таке інше. Оце те, на чому можна побудувати нову країну і нове суспільство. Пане Віталію, і наприкінці хочу вас спитати от про таке, що Бабин Яр – це чорна, така одна з найбільш чорних сторінок в історії України, коли людей знищували за расовою ознакою, так, тобто національною ознакою, коли їх не просто не переслідували, а просто брутально відбирали в них життя. Скажіть, будь ласка, ось цей урок Бабиного Яру, який ми мусимо, тобто яким він мусить бути для нас, щоб цього взагалі ніколи не повторилося? Ну, в історії... окрім того, що ми мусимо тобто, пам'ятати це все правильно, тобто, але ще що ми мусимо зробити? Ну, насправді, знаєте, просто це... пам'ятати це не зрозуміло для чого. Так, да? Так. Щось ми пам'ятаємо саме для того, щоб щось повторити, чи щоб навпаки чогось не повторилося. І, в принципі, я вважаю, що ми маємо пам'ятати Бабин Яр, Голокост, нацистський терор у комплексі всієї історії ХХ століття. Да? Те, що ви почали нашу розмову, згадавши. Україна має унікальний досвід нацистського і комуністичного терору. Україна має досвід, якого не має жодна більша країна в Європі. Ні на Захід, ані на Схід. І якщо ми зможемо осмислити досвід цих двох жахливих режимів, і зрозуміти, що в нас залишилось від того, да?
Бо ви розумієте, від того, що ми затавруємо нацистський тоталітаризм, а скажемо, що комуністичний був кращий за нього, чи навпаки, ми нічого не вирішимо. Бо проблема не в тому, який він мав окрас. Знаєте, колись відомий дисидент Володимир Буковський сказав, що Друга світова війна – це була війна за колір концтаборів в світі – червоний чи коричневий. Так? Оце треба розуміти. Ми маємо пережити в собі обидва тоталітаризми. І тоді ми винесемо урок із Бабиного Яру, із Биківні, із Голодомору, із Голокосту. От така буде моя відповідь. Так. І тут ще є такий сюжет про... В Черкасах в 1941-му, на початку 1942 року, відбулися масові розстріли євреїв, після яких залишалися безпритульні дітки. Таких діток разом з представниками українцями інших національностей Олександра Максимівна брала до себе в притулок і, зважаючи на ту нацистську постанову, записувала під іншими іменами, під іншими прізвищами і національностями. Вона виховувала своїх дітей так, що під час щоденних перевірок нацистської влади в її притулку жодна дитина не промовилася, що поруч знаходиться дитина під іншим ім'ям або прізвищем. Всі дітки були демонстративно, спеціально похрещені в Троїцькій церкві, яка розміщувалася поблизу пагорба Слави. Німці повірили, що представників єврейських дітлахів в притулку немає. Але на цьому перевірки не закінчилися. Дійсно, приходили, поліцай Руднів черкаський приходив і перевіряв Олександру Максимівну та тих, хто допомагав їй працювати з дітками в притулку. Для того, щоб захистити своїх вихованців, Олександра Максимівна звернулася до районного гебіцкомісара. Вона вже на той момент добре знала німецьку мову. І знайшла спільну мову з гебіцкомісаром. Виявляється, він теж виявився сиротою. І тому навіть певну прихильність таку взяв над притулком, надавав певну навіть фінансову допомогу. Цікаво зазначити, що серед врятованих близько 100 дітлахів, 25 були єврейської національності. Одного разу Олександра Масимівна вирішила влаштувати новорічне свято для дітлахів. Йде війна, йдуть перевірки. Сам гебіцкомісар вирішив прийти на це свято. Що ж вигадують вихователі і Олександра Максимівна? Вони гримують дітей, готують їм костюми, маски. І єврейські дітлахи виступають на цьому святі перед нацистами. Ніхто не здогадався, що це єврейські діти. Так наші черкаські колеги вшанували пам'ять праведниці Олександри Шулешко. Пане Віталію, от з урахуванням цього жахливого досвіду, скажіть, будь ласка, як транслювати його на теренах всієї України, для того, щоб жителі кожного куточка України розуміли, що відбулося в роки війни у Києві, у Бабиному Яру? Скажіть, будь ласка. Насправді треба розуміти, що єдиним засобом поширення інформації, поширення знань, пам'яті по всій країні є середня освіта. І знову повторюю, що діти – це головна цільова група, на яку ми маємо звертати увагу. Старші люди, вони є вже такі, які є. Ні, ну вони можуть щось прочитати, щось осмислити, діти – це головне. І зараз ми розпочали разом з Українським інститутом національної пам'яті, Українським центром вивчення історії Голокосту такий цікавий проєкт створення методичного посібника для середніх шкіл, який би ґрунтувався на віртуальній виставці «Бабин Яр. Пам'ять на тлі історії». Фізично вона працювала минулої осені в Музеї історії Києва, а зараз є її інтерактивна віртуальна версія. І документальний фільм «Бабин Яр у пошуках пам'яті». От цей методичний посібник, який згодом теж буде в інтерактиві в інтернеті, він має, спираючись на ці два ресурси, допомогти вчителям в усіляких, не лише в історичних предметах, а в предметах гуманітарного циклу,
розповідати, використовувати для розповіді оцю історію Бабиного Яру, не лише часів війни, а оцю ту історію, про яку ми з вами говорили. І мені здається, що це такий непоганий крок для того, щоб це знання розійшлося по всій Україні, і щоб люди не просто знали про Бабин Яр, цього замало. Вони мають це, бо такі Бабини Яри були в кожному населеному пункті, всюди це було. Нацисти були всюди, всюди був терор, всюди був і Голокост, і знищували інших людей. І вони зможуть додати тут свої матеріали і порівняти з тим, що є в Києві, порівняти з нашими. І оце, мені здається, непоганий був такий засіб реального поширення такої інформації. Дуже вам дякую. Хочу вам подарувати цю книжку «Очевидці трагедії Бабиного Яру» Олена Рибина-Косова. Нас всіх могло не бути. Дякую. Дякую. І зараз я передаю слово моїй колезі Лесі Гасич. Так, Сергію, ми продовжуємо.